Доброго дня! Спортивні новини на телеканалі ICTV. Лідери збірної України з тенісу синхронно вийшли до третього раунду Вимблдону. Олександр Долгополов зломив спротив німця Бенджаміна Беккера 6-7, 7-6, 6-3 та 6-4. А ось Сергій Стаховський своєю перемогою створив справжню сенсацію, відправивши додому 12-го сіяного Ернеста Гулбіса з Латвії. Причому Сергій вклався у мінімальні три сети, не віддавши опонентові жодної партії. В останньому сеті Гулбіс спробував зачепитися за матч, однак сміливий вихід Стаховського до сітки завершив тайбрейк на користь українського тенісиста 6-4, 6-3 та 7-6. В третьому раунді Стаховському протистоятиме француз Жеремі Шарді, а Долгополов спробує промогти міцного болгарина Грігора Дімітрова. Тим часом на чемпіонаті світу з футболу з'ясувалися ще 4 учасники 1/8 фіналу. В групі F обійшлося без драм. Навіть навпаки, Нігерія та Аргентина у веселому поєдинку розіграли перше місце. Матч перетворився на дуель майже тезок – Муссе і Мессі. Лео відкрив рахунок, але нігерійський нападник його одразу зрівняв. Перед перервою Мессі знову вивів аргентинців вперед, однак Мусса вдруге відновив рівність. Але вже за 3 хвилини Рохо встановив остаточний рахунок, котрий вивів Аргентину в плей-офф з першого місця. Подарунком аргентинців не скористався Іран, котрий міг стати другим, але програв Боснії та Герцеговині. Тож в 1/8 пробилися Нігерія та Аргентина. А ось в групі І збірна Швейцарії зуміла не просто перемогти Гондураса, а зробити це з потрібним рахунком. Хет-трик оформив Шачері. Тож навіть якби Еквадор мінімально переміг Францію, в плей-офф все одно вийшла команда Хіцфельда. Але еквадорці пробити французів все одно не змогли, розписавши суху нічию. Франція виграє групу і в 1/8 фіналу виходить на Нігерію. Ось Швейцарії доведеться поламати голову, як зупинити Ліонеля Мессі та збірну Аргентини. Ви бачили, що творить Мессі. Він найкращий у світі. Ніхто не посуне його з футбольного трону. Він зробить Аргентину чемпіоном. Ми щасливі. В 1/8 фіналу Франція гратиме проти Нігерії. І обов'язково переможе. Франція, вперед! Сьогодні завершується групова стадія на чемпіонаті світу. Із 8 команд, які гратимуть у четвер, лише бельгійці достроково забезпечили собі місце в 1/8 фіналу. Станцювати національний алжирський танок попри свій поважний вік, пообіцяв боснійський тренер африканців Вахід Халілходжич, якщо його збірна вперше в історії вийде до плей-офф чемпіонатів світу. Шанси пробитись до 1/8 фіналу в Алжиру доволі високі. Після перемоги над корейцями в минулому турі, у сьогоднішньому матчі проти Росії африканці влаштує і нічия. Натомість збірній Фабіо Капелло слід лише вигравати, аби знову не повертатись додому під свист своїх болівальників. Жодна з команд за свою історію ще не грала у плей-офф чемпіонатів світу. Якщо мої гравці не перегорять, то зможуть обіграти збірну Росії. Для цього слід мати гаряче серце та світлу голову. Саме це допоможе нам досягнути історичного виходу нашої збірної до плей-офф Мундіалю. Непотрапляння до стадії плей-офф навряд чи пробачать Фабіо Капелло його роботодавці. За інформацією британського видання Daily Mail, італієць у російській збірні заробляє за тиждень майже стільки, як, наприклад, наставник збірної Мексики Мігель Еррера за цілий рік – 160 тисяч євро. І це при тому, що ацтеки вже у плей-офф, не програвши при цьому жодного матчу, в тому числі і бразильцям. Доля ж збірної Росії, у наставника якої зарплатня майже 7 мільйонів євро на рік, вирішиться сьогодні. У групі G залишитись без плей-офф ризикують португальці. Команда Кріштіану Роналду має примарні шанси на вихід до 1/8 фіналу. Для цього португальці повинні обігрувати ганійців з розгромним рахунком та чекати подібного від німців у їхньому матчі із американцями. Та дива від португальців годі чекати. У першому турі їх розгромили німці, а в грі проти США нічю португальці врятували лише на 95-й хвилині завдяки голу Варелли. Тарас Корнеюк, ICTV. Звикайте до великих можливостей, станьте власником одного з 5 преміальних телевізорів до фіналу чемпіонату. Фокстрот, магазин електроніки, номер 1. Наразі це все. Зустрінемося з вами завтра о 8 ранку. Вдалого дня!